Тюремні малюнки Романа Сущенка виставили у Празі. До цього вони вже побували у Франції, Польщі та США. Облаштували експозицію в столиці Чехії наше посольство спільно з агенцією «Укрінформ», де і працював політв'язень. У малюванні підручними засобами Роман Сущенко знайшов відраду за ґратами. Він вже 1006 днів перебуває в російських застінках і продовжує малювати. Про творчість бранця та що дають такі виставки за кордоном – далі в сюжеті. Шпилі Руанського собору, Ейфелева вежа, Стамбульська мечеть, морські пейзажі. Усе немов оживає на малюнках українського політбранця Романа Сущенка. Зроблені вони усі здебільшого звичайною кульковою ручкою. То спершу йому не дозволяли передавати ані пастель, ані фарби. Він малював більшість своїх картин звичайною кульковою ручкою, а кольори додавав, використовуючи, наприклад, чай, лушпиння від цибулі чи сік червоного буряка. І тільки в 2019 році йому дозволили передати 24 кольорові олівці та акварельні фарби. І останні 4 роботи вже намальовані з використанням фарб та олівців. Українці Чехії часто проводять акції, на яких згадують політв'язнів українців та кримських татар, розповідає посол України Євген Перебий-Ніс. Тому і зараз вони залюбки долучаються до світової акції «Мистецтво з-за ґрат». Ця виставка надзвичайно емоційна, тому що мистецтво з-за ґрат – це мистецтво, яке пробиває дорогу правді з тих місць, в яких фактично нормальна людина не має можливостей боротися. А Роман Сущенко знайшов можливість боротися своїм мистецтвом. 14 малюнків загратованого журналіста «Укрінформу» збільшили і розмістили на подвір'ї української амбасади, аби відвідувачі, виходячи з дипустанов, не прогавили можливість побачити роботи політбранця. Це картини нашого земляка, українця, політв'язня, який сидить зараз в Росії у в'язниці. І дуже добре, що такі картини, такі виставки роблять за кордоном, щоб українці знали і пам'ятали, що скільки наших людей сидить зараз у Росії. Виставка робіт Романа Сущенка у Празі триватиме до 20 серпня. Тетяна Комарова, Дмитро Суспільний, з Праги для Заман АТР.